На медичних товарах зараз не наварюють лише ліниві і порядні, котрих залишилось не так багато. Перекупники і ті, хто намагається заробити у даній ситуації, колосальна. Кременчук. Ось жінка обпекла руки неякісним антисептиком. Після 5 минут почувствувала різку боль і жар на кожі. А ось антисептик бадяжить під Києвом у сільському будинку культури. В бутилках це вже готова режима. Поняття не. Черкаси. Підприємець хотів заробити на 10 тисячах респіраторах, яких так бракує лікарям. Співробітники СБУ перехопили партію респіраторів під час митного оформлення поштового відправлення. Власне, маски сьогодні найпопулярніший спосіб нажитися на коронавірусі. Є великий попит і паніка. Під час паніки люди намагаються захистити себе і цим зловживають. Адже в аптеках їх розмітають моментально. Скажіть, а у вас є маски? Немає. Немає? За півгодини їх продали. Хто ж їх продає? Судячи з останніх новин, масками торгують біля підземок і на перехрестях. Перевіримо. Так. А скільки коштує? Дожиться. А це і зараз. А давайте одну штучку. Та пожалуйста. Виявилося, це якісний респіратор «Бук». Велику партію саме таких респіраторів у березні українські ділки продали в Іспанію. Де ж вони їх беруть? А де маску бере? Ну, у мене там є канал, я їх буду. Чоловік продає за 160, а до карантину така маска коштувала 26. Я тут стою, поки мене менти не піймають. А що, ганяють? Ви ж знаєте, що карантин. Кипить торгівля і в інтернеті. Сотні продавців у соцмережах пропонують багаторазові захисні маски на будь-який смак. І з квіточками, і з очима, і з пайєтками. Защитна многоразова маска. Успій захистити себе і своїх близьких. Телефоную. Ага, ну вони захищають, правильно? Вони захищають, правильно? Так, це захисні маски. Щодо захисту – перевіримо. Замовляємо одну таку за 100 гривень і до пари ось таку екзотичну за 200. Клас, беремо. За 2 дні забираємо товар на пошті. Вартість цієї маски 100 гривень, не впевнений, що вона цих грошей варта, бо вона максимально прозора, прям все просвічується. Дуже мені цікаво, як вона фільтрує, бо мені здається, що ніяк, на жаль. Собівартість такої маски, якщо вірити соцмережам, не більше 20 гривень. Прибутковість очевидна. Може, вугільна надійніша? Така синтетика максимальна. Вартість цієї маски 200 гривень. Як вона фільтрує, обов'язково перевіримо. Але переходимо на рівень вище. На маркетплейсах знаходимо серйозних комерсантів, які вже продають маски оптом і дорого. Клас FFP3. Мабуть, якісні? Тут є і за 600 гривень, і за 700, і навіть за 1000. За 1000 гривень респіратор у Кривому Розі, а ось за 700 є у Києві. Його я візьму. Коробки на пакеті вакуумно упаковані. Там є якась, це ж від виробника йде, правильно? Так, да, звісно, звісно. Це буде 10 485 гривень. Це 15 штук. Виходить, одна маска коштує аж 699 гривень. Прямо таки акційна ціна. А поскільки вона в офіційних дистриб'юторів? Діти, 1000 гривень? Так, 1000 гривень. Та що? Боже, вони коштували. От люди це страшне хапуги. Вони коштували 23.10, коштували 87.96. Давайте, душите їх, як вони називаються, варені. З благословення офіційного дистриб'ютора ми йдемо на контрольну закупку. Добрий день. Да, можна подивитися, так? Перевіряємо товар. Дійсно, імпортні маски UVEX найвищого класу захисту FFP3. 10 485. Добре, так. Це за 15. Якщо на секрет, скільки до карантину вони коштували? Не можу сказати, не знаю. А ми знаємо, у 8 разів дешевше. І знаємо, що такі націнки – то здирництво. Зараз гроші дістаю. Їх ціна за штуку 87 гривень. Скажіть, вам не соромно на пандемії заробляти? Та ми не заробляємо на пандемії. Ну вони ж, ця упаковка коштує не 10 тисяч, а 1300. Ми робимо своє діло і все. А як можна з вашим керівником поспілкуватися? Ніяк.
Така от логіка. Навіть не здивувало. Ми маємо ситуацію з спекуляцією. Якщо говорити про маски, ми сьогодні спостерігаємо зростання по багатьом позиціям. Це 10, 15, 20 разів. Кожна сторона намагається максимізувати свій дохід. І про це вже знає антимонопольний комітет. Минулого тижня він взявся за цілий список аптек та виробників, які більш ніж у 10 разів підняли ціни. За необґрунтоване підвищення цін на маски, недобросовісні аптечні мережі та постачальників чекає штраф у розмірі до 10% доходу від реалізації продукції за останній звітний рік. Роздули ціни навіть на антибіотики, які взагалі не мають жодного відношення до лікування вірусів. 140, а в деяких регіонах до 300% зростання цін. Це не просто шокувало нас, тому що для нас протягом перших 3 місяців цього року зростання цін на антибіотики дарниці було не більше 3%. Усіх шокувала і ціна визначення коронавірусу у приватних клініках – 16 тисяч гривень за ПЛР-пробу. В аптеках тестів не було взагалі, і протестуватися самому без лікарні було неможливо. Він його може зробити лише в медичному закладі, і направлення на проходження дає тільки сімейний лікар по показам. Так було до минулого тижня. І раптом у аптеках з'явилися експрес-тести за 600 гривень. Їх, щоправда, одразу розмили. Але замовити можна через інтернет і забрати в аптеці. Навіть дешевше виходить. У вас є тести на коронавірус? Це ви замовили, да. Ваше замовлення є. Експрес-тест український. Виробник МБА. Ці імунні тести працюють вже на 6-7-8 день після початку захворювання. На чому вони базуються, ці тести вже? Чи є у людини, яка вже заражена вірусом, антитіла проти цього вірусу? То чи можна такому тесту довіряти? Почав питати дуже відомих наших найкращих фахівців, які зараз працюють з інфікованими людьми. Чи ви перевіряли такі діагностику? Мені було сказано, що вони, як правило, були доброї якості і дозволяли їм проводити якісну діагностику. Тому на цих тестах теж спішать заробляти, як і на ось таких блокаторах вірусу. Вони дорожчають щотижня. А коли йдеться про бюджетні гроші, то там взагалі ховайся. Ось пишуть, запорізькі волонтери купили американський апарат ШВЛ утричі дешевше, ніж це зробила запорізька ОДА. Це я пишу для тих, хто зараз кричить, що медицину розвалили ще до того, як прийшла нова влада. Ага, розвалили, і тепер ті розвалини змушують чиновників купляти апарати в 3 рази дорожче. Гуляти так гуляти. Рівно у день призначення нового міністра охорони здоров'я Максима Степанова його дружина відкрила фірму під Одесою. Зі статутним фондом 1,5 мільйона гривень. Пишуть, продаватиме медичні товари. Збіг? Красиво, правда ж? Конфлікт інтересів? Ні, не чули. Непристойно? Ні, не чули. Добре, що зараз в державі спрощені процедури закупівель і право вибору постачальників теж набагато легше. Сам же міністр стверджує, що це маніпуляція. Його дружина – професійний нефролог. Фірму вирішили відкрити ще в кінці 2019-го. А ця фірма – насправді клініка для онкохворих, яка не має відношення до коронавірусу. Гроші, які будуть витрачені на побудову онкоцентру, є особистими заощадженнями моїми та моєї родини. У мене є власні накопичення, які я чесно вношу до своєї декларації. Ну що ж, декларація, а ще реєстр державних тендерів скоро покаже, чи правду каже міністр.